Друзі, всім привіт! Знову йдемо на морську рибалочку. Таке мене оснащення. До речі, фідерне удилище. Сьогодні зі мною будемо на бомбарду кидати. Це щоб далі покинуть, далі закинуть і повідать, щоб довший був. Для удобств це потрібно фідерне удилище. І, звісно ж, будемо дивитися по погоді. Основна ціль сарган, але спробуємо сьогодні і ставрідку половити. Можливо, ще щось буде. Тобто, по обставинах. В морі, хто рибачить, то знає, що у нас все залежить від вітру, від вовни. Ну, в основному, має значення велике напрямок вітру. При повністю зверху вітру немає, і вітер в спину мені дує, то в морі хвиля йде з моря, якби, напроти вітру, і доволі така значна. Тобто, хто дивиться, знає, де я знаходжусь. У нас таке гарне місце. Чудове місце для відпочинку, для рибалки. До речі, рибалок взагалі немає. Тут на камінні хтось один тільки, це тільки ми з Майком йдемо, поки ми сьогодні. Ну, і тут дуже багато розбилось пауків цих, господі. Паук-оса, який ядовитий, дуже багато розбилось, тому треба дуже акуратно. Я вам пізніше покажу, вони тут є. Якби вони не агресивні, якщо їх не трогати, але Майк лови, говорить, риби немає. Ми йому не віримо. Дивіться, я напевно півгодинки сидів, монтував оснастку. Спінінг в мене, дивіться, це буде в мене на пількер. СК Power 802M, тут три зйомних вершинки. Він має тест 4,35-20 грам. Тобто я підбираю вершинку, дивлячись під що лов. Метр десь повідець флюр, далі пількерок 10-грамовий, ну і тройнячок, дивіться на якому відстані. Десь в мене в порядку 15 см від пількера. Ну, прив'язуєте хто як. Це в мене один монтаж, це в нас на пількер. І далі, взяв я фідерне сьогодні удилище 60-120 грам, тому що вовна хвиля, ним краще і далі можна закинути. І змонтував так, як мені підказали. Змонтував я, в мене така полутонуча, або ще даже тонуча бомбарда. Не купляв це, я її під водою знайшов. Дивіться, вертюжок, грубий флюр. І на флюрі, ось так, на вільному ходу, в мене бомбарда. Вільного ходу сантиметрів 10. Далі опять вертюжок. І при дівах 2 метрів в мене на тоненькому флюру повідок гачок. Дивіться гачки. Гачки цей раз купив маленькі, тому що писали багато сходів. Можливо, є причина. Так, взяв в рази менше. Зараз даже гляну, я вам покажу, що за гачки взяв. Дивіться. Це в мене, ну, ось такий гачок, я не знаю. Хороші вони, не хороші, але вони принаймні дуже маленькі. І на бомбарду у нас сьогодні буде наживка опариш. Спробую на опариш, до речі, вперше. Це також мені посоветували. Зараз такого великого виходу саргана немає, не наблюдається. Та й по хробаку все, що змогли сьогодні купити, це тільки опариш. Ні морського, ні звичайного в продажі не було. Тому маємо, що маємо. Зараз, як завжди, кину кілька разів пількер, дивіться море яке. І будемо ловити на бомбарду. Тобто більше мене сьогодні цікавий бомбарда. Перше, фідерне удилище, кстати, тому що камінь весь мокрий, завитий ставати нельзя. На фідерне можна закинути. Ну що ж, погнали. Друзі, на пількер ось такий гарний сарганчик середній. От вам і мінус ловлі на пількер. Якщо геть маленький, то все. Да? На пількер пірмає, бачите, як він його дійсно, як говорять, багрить. Тому будемо переходити на бомбарду. Так, ось такий красавчик, дивіться. Правильне клювання. На бомбарду, на опариша не засняв, тому що сильно вітер і камеру туди не беру. Зараз трошки вітер стихне. Ага, бачите, його спереді вже клювчить обламаний. Охотник. Гарна рибка, так? Дивіться, як сіяє. Щось таке зелене виділяє наподобі зеленьки. Друзі, беремо одного опариша. Бачите, все ж таки опариш працює. Бачите, гачок порівняно з опаришем в мене майже рівні. Одягаємо за маленький краєшок, щоб він був живий. Ось, ось як він гарно грає. Все, пішли жбурлять. І що, друзі, знову. Дивіться, що відбувається. І на опариша такий хорошенький. Оба. Дивіться.
Так, я вам покажу, як він наклював саме. Ова. Як то щіше, як він вцепився. Тобто ніколи не подумав би, що Серган полюбляє опариша. Дивіться. І, а! О, та ти що? Клюв обламався в мене в руках чуть-чуть. А тільки не цепляється. Все ж таки Серган опариша любить. Дякую за підказки. Мені людина в коментаріях підказала, я прошу рибалку, що ти не взяв до уваги це. А цей раз, бачите, нема, морського в продажі нема. Навозного теж не знайшов. Опариш є. Чудово Серган ловиться на опариша. Так, супер. Ну що, цепляємо свіжачок. Трошки пізніше вовна пропаде, ми піймаємо шофірінку, на фірінку що половину. Ну ось так веду. Ще один під самим берегом. Красавчик. Під самим берегом. Ох, і ударчик. Клас. Клас, дивіться. І то, ось лиска. Щоб ви розуміли, на опариша, а, бачите, він якось навіть не наклював, просто чисто як забагрився. І на опариша клює такий крупний. Так, замінимо воду рибцям. Серганчик прокльовує, так не густо покамись, але прокльовує. Плюс ведерки, цього подобається, що воду вивели. Пішли, зацепили свіжий. І рибка жива-здорова. Не треба воду лізти. Ну що ж, Серганчик прокльовує. В основному на бомбарду. Пількер так собі. Зараз я вам покажу ще одного обітателя опасного. Так, дивіться. Це в нас паук-оса. Ядовитий. Ядовитий і опасний паучок. Має десь в розмахі лапів, він має 5 см. Тулуво має десь сантиметра півтора. Дивіться, який він. І тут в камнях його дуже багато. На фонтанці, до речі, в Кам'янні, де я рибачив, там теж його зустріли. Останні роки його не було. І тут ще десь в одному місці він живе. Тобто, якщо ви почитаєте, що це за паук оса, це такий собі доволі ядовитий паучок, опасна штука. Так що обережно в камінні, з речами обережно, щоб не заліз, не принести ніде додому. А він тут зустрічається багато де. Дивіться, мені хлопець підказав в коментарі, як на одного, так я на одного і ловлю. На два він говорив, що закручується по відець. Ну я не пробував навіть. Працює на одного чудово. І, до речі, маленький гачок без сходів працює. Змінив гачок, поставив маленький. І дійсно без сходів чудово. У мене був в рази більше. Попередня морська рибалка. І часто сходи. Сходи воно клював, не добирав, а це прям. Під самим берегом. Ось як чудово він накльовує, зацепляється. Так, ну що там певно? Тягни свого карасика. Ну! Дай. Так, не поняв, хоч сидить. Так, господи. Ха-ха! Ого! От він! Красавчик! Дивіться, який красавчик! Це в мене бомбарда сіла на дно, і він вцепився.
Так, і хоче перекусити жилку, дивіться. Не... Да, да. Перекусувати не можна. Діятель. О, блін. Він мене налякав. Так. А? А що з ним зробити? Та ні, я його відпущу. Ну сняти як? Він мене боїться, я його боюсь. Все. Так же, як напевно було. Ти дивіться, він... Я ж хочу відцепити тебе. І як я тебе відцеплю? Ну, де я тебе? І він скрізь дістає, я так розумію. Да. Не скрізь. Як усипився він, бачите? Добряче. Ми його так потримаємо з силою. Господи, який же він здоровий. Та ти що? Я не можу його відцепити. Ну і що його робити? О, відцепив, а він сильний. Бачите, як я його тримаю, щоб він це... Це єдине... Ага. Ну і що ж якось ловлять. Все ж таки він мене... Ладно. Щоб поняв, він тік. Все ж таки він мене вкусив. Трошки. Так, дивіться, що на опариша ще клює. Сільодка. Теж полюбляє опариша. Так, це вже радує. Зараз ми її зашурнемо в воду. Так. Так, друзі, камера, напевно, не передасть. Але таке явище я бачу вперше. Вода в морі стала червоного кольору. Такого ніколи раніше не було. Можливо, щось принесло течією. Бачите, далі нормально тут. І от ділиться і пішла саме іменно така червона-червона вода. Можливо, з цвітінням якоїсь водорості зв'язано. Таке було, таке в нас на Куяльнику явище буває. А ви в морі бачу таке перше. Дивіться. Майк напільки взяв ставріду, але у нас сьогодні ціль на вечір половить її. О, така. Да, хороша така, зимка. Знаєте, осіння вже немівка. Ну? Пойдет, да, ми пізніше покидаємо самодур вище до вечора, а поки. О, а ще як він шевелиться, красавчик. Зараз ми його зажбурнемо. Ну що, ставріда так і є. Поки не густо. По одній, по дві штучки, ну, ціпляється. Ксарган відійшов повністю, не хоче брати. Всипив самодур і, знаєте, такий старенький мене з'єднаний, з двох частин. Гарний груз, кидаю далеко і по чистій воді достаю ставрідок. Бачите, є кілька ставрідок. Такі, причому гарна упітана ставрідка, тобто перестраюємося на ставріду. Тому що я так розумію, дивіться, ну не видно сонце блик, вода дуже грязна. Що... Ну, поки з глибини ставрідка. Але купила гарно як. Включається. Ось так. Хорошенька. Жирненька. Вода під берегом грязна, тому кидаю дуже далеко і на дальній дистанції. Ух ти, йде гарно, як! Як сарган хороший. Дивіться, вона от, наскільки вона слабенько тримається. Тобто,
вона часто обривається, якщо 2-3, тому що єлі-єлі тримається. От. Чуть, якщо послабить, все, ушла. Так, ставрідка тільки почала прокльовуватись поодиноко. Сонце ховається, вода так і не очистилась. Красний колір і має, ставріда покамість на дальняки. Серган взагалі з цієї води вийшов. Немає, ніхто ні одного не дістав. Як вода поміняла колір, більше жодної відкривання сергана і не було. Акуратно тягнуть, вона трубка. Так. Ну, що там? А, ну, конечно. Лента. Наконец-то 4 штуки. Підійшла. Да, да. Цей раз вище, до середини. До середини закиду, а так... Ну, не одна. Знаєш, як воно обривається. Що там? Де? Одна. О, хорошенькая. Щось вони так по одній, по дві. Так. Ну, не похоже на ставріду. Фірінка. Так, ну що ж, друзі, по ставрідки сьогодні нічого. Я вчора був тут, а ви не вів зйомку, я ставріди набагато краще піймав. Ну, піймали. Ну, підловили гарно ставріди. І серганчик у нас тут є. А, вже вода чуть-чуть мутнячок. Зараз. Я вже виліваю. Ні-ні, зараз ми воду чуть-чуть оновим, дивіться, поцвітить. Вже трошки мутно. Серган, ставріда, то є по рибки, як би сказати, непогано сьогодні відловились. Так що ж, всім пока, до нових зустрічей.